Вітаємо всіх глядачів і глядачок Суспільного, з вами Рефрен. Американський художник, редактор Marvel Comics, автор таких легендарних персонажів, як Халк, Залізна людина та Тор, якось сказав: «Я ніколи не думав, що людина-павук стане світовою іконою. Я просто мав надію, що мої комікси продадуться і я не втрачу роботу». І дійсно, комікси раніше вважалися забавкою для дітей, а тепер ставлення до них трансформувалося як до дуже поважного і окремого жанру. Сьогодні поговоримо про графічні історії. Для цього запросили запорізького коміксаря Дениса Скорбатюка. Тож, поїхали! Отже, у нас у студії Денис Скорбатюк, сценарист та перекладач коміксів. Привіт, Денисе. Привіт. Цікаво, до речі, помітив, що в коміксах, як в кіно називають, сценаристи, не автор сюжету, не автор, от сценарист. Чому так? Чому така традиція? Ну, власне, тому що це теж, як і кіно, комплексна робота. Звичайно, є майстри, які самостійно роблять. Там, це насправді, коміксознавство розрізняє деякі підходи до створення. Є авторський підхід і є виробничий підхід. Авторський підхід, там, де одна людина робить все самостійно, вона робить і сценарій, і малюнок, і там колір, і всі різні етапи, і літерування. Тобто текст вставляє в бабли. І в такому випадку їх, в США їх називають картуніст. У нас прийнято їх називати коміксар. Можна сказати, мабуть, десь 60% коміксів в Україні, які робляться, вони робляться от на такому процесі. Виробничий процес, він там, тобто, залучається сценарист, залучається художник, але, якщо в США так прийнято, що це якесь роблять люди на замовлення, то у нас, в принципі, теж авторські комікси так роблять. Просто людина, яка хоче щось написати, як я, знаходить людину, яка хоче щось намалювати, як мій художник Валентин, і ми разом робимо, я пишу сценарій, а він по моєму сценарію вже малює, відмальовує. І він робить так само і колір, і теж. А текст от для саги мого останнього другого випуску там робив вже інший хлопець, Дмитро теж дуже класно зробив. Тож це такий колективний процес, де дуже багато людей залучено. Тому так. Важко знайти людину, яка от графічно співпадає з тим, ти написав сюжет, і якось собі це в голові уявляєш. І таку людину, яка б це на папері могла б відобразити. Взагалі важко знайти художника. Хоча в Україні у нас дуже багато гідних і професійних художників, але ясна річ, що дуже чимало людей будуть це робити, здебільшого там працювати на Європу, на США, тому що там заробляти можна більше. І, в принципі, я думаю, багато людей, які у нас в Україні роблять комікси, в першу чергу роблять це для себе, тому що є якась окрема робота, а от свої авторські комікси – це якесь своє авторське бачення, виплескування якогось свого авторського мислення. Я так само, я в першу чергу роблю переклади, це я теж отримую цього задоволення, але це моя основна робота, а як сценарист, от я просто якісь свої ідеї реалізовую. А так, насправді, якщо ти пишеш сценарій і не малюєш, то ти маєш завжди бути готовий, що і так, як ти намалював все собі в голові, це, ясна річ, не буде точ-в-точ. Але, звичайно, це зрозуміло, навіть коли ти сам художник, я сумніваюся, що ти зможеш намалювати собі так, як ти це собі уявив. А тим не менш, якщо ти там працюєш з художником, ми зідзвонюємося, я йому пояснюю, що як. Ну і в самому сценарії я розписую все по... Тобто, якщо сторінка коміксу, вона ділиться на панелі, тобто на кадри, і я розписую сценарій по кадрово. Тобто я пишу там сторінка 7,
панель номер один, я написую, що в ній відбувається, які діалоги в ній відбуваються. Можу написати, з якого ракурсу це написано. Ну, тобто, з якого ракурсу це видно і так далі. Я максимально детально це описую, а потім ми з Валентином спілкуємось, і він мені вже каже, це... Він може сказати, що от ця сцена може виглядати краще, якщо ми зробимо це так. Або це тут взагалі неможливо, або це там погано. Ну, або от ти класно написав, от так ми і зробимо. Ну, це теж, знову ж таки, колективний, колегіальний процес, коли постійно йде спілкування. Ну, але ти також пишеш там, оцей хлопець має виглядати отак, і там опис персонажа. Звичайно, так. Якщо я створюю персонажів, створюю історію, то я маю максимально описати, ну, так, я описував їхні біографії, які, наприклад, читачам в першому випуску ще невідомо, але ну, художник, звичайно, має знати все про цього персонажа, щоб зрозуміти, як його зобразити. Я пояснюю, як він виглядає, а художник може, звичайно, щось додати від себе завжди. Зараз багато і кіно по коміксах, і там комікони проводять, фестивалі коміксів, фанатів коміксів в Україні. Можна вже говорити про те, що комікс з маргінесу літературного вийшов і став ну, масовою літературою? Ну, по-перше, я дуже помилково називати комікс насправді літературою. Тому що... Це окреме мистецтво, яке більше, ну, скажімо так, воно залучає деякі елементи літератури і в той же час елементи кінематографу. І от створює щось своє окреме. Наприклад, в тій же Франції його завжди з появище цього мистецтва називали дев'яте мистецтво окремо і поважно до нього ставилися. Тобто, як в США ставилися до цього дещо, ну, справді, як до чогось дурного, хоча от це вийшло, сталося не одразу, коли вони з'явилися в 30-х роках, їх читали абсолютно всі. Телебачення ще не було, і тому всі, ну, кіно, воно рідко там з'являлося, там раз на місяць виходило кілька стрічок, а от комікси та радіо було основною розвагою, тому їх читали абсолютно всі. Звичайно, більшість дітей-підлітків, але дорослі теж не бачили цьому нічого поганого. Поки в 50-х роках цього на цьому не почали, я б навіть сказав, заробляти не дуже сумлінні, але спраглі до слави психіатри, які почали казати, що це... Що комікси, вони розбещують дітей, і вони, типу, от подивіться, там багато вбивства, насилля, а на той час справді було дуже багато кримінальних і ну, горорних коміксів, але вони були не для дітей, вони були для дорослих. Але ті почали казати, що от у нас діти, дуже великий сплеск дитячої та підліткової злочинності, в цьому винуваті комікси. Ну, як колись звинувачували там рок-музику, зараз комп'ютерні ігри, так само тоді і комікси. Тому в США їх почали цензурувати, і з того часу почала, вони на дуже довгий час справді стали дитячими, там, на 20 років. І з того часу пішло от якраз стереотип в США, що це дитячі дурні комікси, які вони от, буквально, мені здається, подолали лише кілька років тому, там, в нульових, а особливо з розвитком екранізації коміксів. Бо зараз екранізації дуже багато. Навіть деякі фільми, які люди не знають, що це екранізація коміксу, а це екранізація. Але ж все ж таки у Штатах довга історія коміксна, а в Україні вона, ну, почалася буквально нещодавно. От що на це вплинуло, що почали з'являтися українські комікси? Це, ну, на це впливали екранізації там Marvel, DC, чи от вихід після Майдану, після початку війни з Росією, патріотичних коміксів, які за собою все потягнули? Що, ну, що і те, і друге, насправді. Ну, власне, перші українські комікси з'явилися ще в 30-ті роки 20-го століття, майже, в принципі, як і в інших країнах. Але там так вийшло, що справді це... Деякі історичні дослідження треба зробити, щоб точно знати, коли саме і де. Але з того, що я знаю, що зараз нам, ну, можливо знайти,
вперше з'явилися, ну, одні з перших, будемо так сказати, щоб точно не стверджувати, у журналі «Червоний перець». Там використовувався, це був гумористично-сатиричний журнал, і там були як там шаржі карикатури, так і комікси, власне, теж гумористичного характеру. І, власне, потім, коли він там проіснував до початку 50-х років, його закрили, і там був журнал ще «Комар», але вже в польській частині України тоді, теж сатиричний. Потім, після смерті Сталіна, відродили «Перець», і він теж почав робити комікси, але теж гумористичні. Тобто був дуже великий час, коли комікси у нас були виключно гумористичні. Так виходило, що радянська влада вважала, що комікси – це дурні картинки для американських дітей, що нормальна доросла радянська людина не може отримувати від цього задоволення. І що взагалі це все розбещує, тому хай, якщо там хтось хоче малювати у своїх цих журнальчиках гумористичних, хай малює, але виключно для дітей, більше жодних коміксів. Тому дорослих коміксів в Радянському Союзі не було. І через це у нас і в пострадянському просторі є такий стереотип, що комікси – це для дітей. Хоча це не так. Ну, не тільки, я маю на увазі. І навіть от один з найпопулярніших українських художників коміксів 20-го століття Анатолій Василенко, він там дуже продуктивний художник, який багатьох наших сучасних художників надихає. Він розказує, що тоді його змушували. Ну, він любив робити для дітей, тому він робив комікси для дітей, але його змушували додавати більше тексту, щоб воно більше було, вважалося, можна сказати, більш літературною, на думку редакції. І дуже багато було сперечень через це. Він постійно з редакцією воював за можливість зробити щось своє, що він бачить. Навіть слово «комікс» тоді не використовувалося для цих речей, це називалося «книжки-картинки» в Радянському Союзі. Потім, розвалом Союзу в 90-х стався перший бум, коли люди почали нарешті отримали якусь свободу дії і змогли створювати дорослі комікси. І 92-93 рік – це перший насправді бум в Україні коміксів. Можна знайти зараз багато сканів тих часів, багато якихось примінників, які збереглися. І там були і дитячі, і дорослі, і на різну тематику, фантастика, фентезі, козаки, все, що тільки, ну, можна. Тому що багато коміксів, які тоді вийшли, були дуже якісні. Ми не можемо точно сказати кількість надрукованих коміксів 90-х, тому що багато чого втрачено. Попиту не так вже багато було, тобто щось у когось там в якихось зберігається приватних колекціях, щось відскановано, тому ми можемо це сказати. Але, тим не менш, це дало поштовх до багатьох українських художників, які після цього поїхали працювати в Європу. А потім, вже з 2010 року починає, або 2008, або 2009, або 2010 рік, точно не буду стверджувати, з'являється видавництво «Євгеніус», яке вже починає спеціалізуватися на коміксах і починає видавати комікси українських авторів. Вони вперше якраз видали Максима Осу «Бараненька», який за кілька років до цього вийшов у Франції. Але, знову ж таки, це було російськомовне видавництво. Вони друкували українські комікси українських авторів російською мовою. Потім 2011-2012, десь так, з'являється видавництво «Небески», які теж починають друкувати комікси дуже якісно і вже українською мовою. У них виходить комікс «Даугопак 2», це про козаків, пригодницький комікс, який зараз дуже культовий серед фанатів, і комікс «Чуб» Сашка Ком'яхова, це про козака у космосі, теж це вже фантастичний, і він теж дуже класний. А вони вже були українською, і, власне, на той час, вже з 2008 року, так виходили постійно фільми від Марвел. Тому це теж, і вони ставали все популярнішими, і тому це теж почало виховувати в нас, в Україні, розуміння того, що комікси можуть бути, ну, в принципі, для широкого загалу, і дуже багато людей почало звертати увагу на американські комікси, читати їх там англійською, або ж з Росії щось приїжджало, видавалося. А от в 2014 році
дуже багато людей зрозуміли, що хочуть робити щось своє, щось українське, і тому воно як так от зійшлось, прямо як ви сказали. Ці два фактори дуже тоді в 2014 році спричинили, можна так сказати, другий бум, тому що дуже багато почало людей робити, і це був такий зародковий період цього ринку, який зараз існує, тому що почали з'являтися якісь автори, які хотіли щось робити, почали з'являтися видавці, але видавці ще тоді не знали, що точно як робити. Дуже багато почали довгий процес домовленості з американцями про на видавання українською мовою американських коміксів. І я пам'ятаю, що тоді, в принципі, ринок наш коміксів в Україні був просто його заполонили російські видання. Навіть я тоді не міг уявити, що українською будуть виходити комікси. Мені здавалося, що от їх витиснути буде неможливо, що люди вже понакупляли всі ці культові комікси класичні і нові російською, і що, в принципі, можливо, українською воно не буде так популярним. Слава Богу, я помилявся. Але я тоді почав робити це як хобі. Я почав перекладати комікси виключно як хобі. Я почав щось писати самостійно. І от, власне, ось цей період з 14 по 17 рік, це такий період зародковий. Багато людей починають видавати комікси з самвидавом. Андрій Данкович, зараз дуже популярний український коміксар, він видавав якраз самвидавом самостійно, він навіть збирав гроші на спільнокошті на краудфандингові платформи. Наша ідея, здається, називається цей Big Idea. Але в той же час почали формуватися українські видавці. І от 17-й рік, це можна вже сказати, от одразу цей другий бум призвів до цього третього, але його я все ж таки розмежовую, тому що він починає, ринок починає працювати інакше. В 17-му році одразу з'являється декілька видавництв, які вже професійно займаються видавництвом коміксів, і авторам не доводиться робити це самостійно. А тому наразі комікси українською легко знайти. Будь-які книгарні, в принципі, навіть в Запоріжжі, так. Наразі працює декілька видавництв. Це Рідна мова, які вони єдині, хто видають комікси DC, і вони от в 17-му році тоді перші почали видавати американські комікси перекладені. Потім UA Comics, це комікс, видавництво, в якому, в принципі, я видаю свою сагу про сонценосців. Потім Вовкулака, Мольфар комікс, Фаєрклоу. Потім, не хочу нікого забути, Норсен Лайтс, Туос комікс. І, можливо, я справді ще когось забув. Але ну, багато у нас видавництв зараз з'явилися і багато коміксів. Мальопус, до речі, теж. Я з нього починав працювати як перекладач, а отак от ледь не забув. І причому видається як українські комікси, так і перекладні. В принципі, на мою думку, здається, перекладних більше, але, в принципі, це нормальний показник, тому що перекласти комікси швидше, ніж створити наново. Плюс ті ж комікси DC Marvel, вони, ясна річ, має вже певну популярність через фільми, через комп'ютерні ігри. Тому вони впізнавані, і дуже багато людей от бачать: о, Бетмен, я куплю Бетмена, бо Людина-Павук. Я люблю Людину-Павука, я почитаю про нього комікси. Тому вони мають вже якусь базу. Але українські комікси, в принципі, робляться теж якісно, тому ми не опускаємо планку, щоб українські авторські комікси теж з'являлися на полицях. Давай про авторську роботу трошки як сценариста. От чим сторітелінг в коміксі відрізняється від літератури традиційної? В першу чергу це візуальне оповідання, тому тут діє от в сторітелінгу більше правил, як в кінематографі, показує, а не розказує. Тому ти маєш більше візуально спиратися на візуальну сторону оповідання, але також тексти теж можеш вставляти, тому це ось цей, ну, ти маєш текст вставляти, і тому це таке жонглювання, ти маєш бачити баланс, щоб текст і малюнок, вони не повторювали одне одного, якщо це не треба. Щоб це не було просто якесь тупцювання на місці, а от текст і малюнок, вони органічно доповнювали одне одного.
як сказав Скотт Маклауд, дослідник коміксів, що текст і малюнок мають бути як два партнери у танці. Вони мають доповнювати і танцювати разом. Тому, в принципі, от, як я це роблю, я просто уявляю кожну сторінку. От я уявляю собі історію, потім починаю, я знаю, що я хочу написати, і коли сідаю писати сценарій, я от починаю поетапно кожну сторінку обдумувати і уявляти, як воно виглядає, уявляти, як будуть розташовані панелі на сторінці. Звичайно, художник потім це все може підправити і сказати, що давай зробимо інакше, але, в принципі, я не зможу написати ніяк інакше, якщо я не уявлюся. Ти автор досить відомого і успішного циклу навіть, мабуть, да, коміксів, сага про сонценосців. Чи доводилося бачити вже людей на фестивалях, можливо, які косплеють твоїх персонажів? На жаль, поки що не довелося, але я сподіваюся, що все ще попереду, тому що ми тільки розпочали, зараз тільки два випуски наявних, але от я планую 6. І це буде одна закінчена історія, але, в принципі, подивимося, що ми з Валентином захочемо ще робити разом, тому що мені дуже подобається, як він малює, в нього виходить дуже такий подібний до середньовічного малюнок, і це прям дуже підкреслює атмосферу коміксу, тому що там про вікінгів, брутальщина, вся ця і крутість. Щодо кіно і коміксу в Україні, я знаю, що там багато років вже триває робота над Максимом Осою, екранізацією, яка все ніяк не вийде. І, мабуть, ніколи не вийде, насправді. Мабуть, не вийде. Але взагалі, от авторам українських коміксів пропонує українське кіно якийсь перенос на екран? Мені поки ніхто не пропонував. Я знаю, що от Максим Оса справді це дуже багатостраждальний фільм. Там режисер дуже-дуже довго намагався знайти гроші, домовитися з продюсерами, і дуже довго, але потім все це він буквально в минулому році, цей режисер, який страждав над цим фільмом дуже довго, він від нього відмовився і сказав, що я тепер дуже це багато часу я на це витратив. Але ніби як проєкт далі існує, там залучили іншого режисера, інших продюсерів вже. Тобто там теж дуже величезна історія про створення цього фільму, і його досі так і не створили. І насправді, тепер вже невідомо, якщо він і вийде, то це буде доведеться робити все заново з усіма іншими акторами, мені здається, тому що минуло вже дуже багато років. Я навіть точно вже не скажу. Шкода, бо трейлер був дуже крутий. Так, і історія ж там дуже крута. Тобто там може вийти дуже крутий фільм, і навіть декілька фільмів, тому що сам той комікс, він там тільки один том, і, в принципі, якби Баренко захотів, він би зміг зробити продовження, тому що це закінчена історія, такий детективна історія, яка закінчена, але тут персонаж може кудись поїхати, щоб якусь вляпатися в якусь нову історію. Так само з фільмом. Тому дуже шкода. Я знаю, що Воля хоче робити свій фільм продюсер Волі на основі цього коміксу, а і щось вони там теж у Держкіно вигравали якийсь пітчинг. Але теж невідомо, що з цього вийде, це було буквально минулого року. В принципі, комікси легше переводити в фільм, ніж літературу, тому що графічна основа вже є. Так, розкадровка, можна сказати, вже є. Нам, на жаль, вже треба завершувати розмову, але для тих, хто хоче розпочати знайомство із графічними історіями, з чого б ти порекомендував розпочати? Я особисто рекомендую французький комікс «Blacksad», який зараз вийшов в Україні. Він іспанський, але спочатку вийшов у Франції, а зараз він вийшов в Україні. Це, на мою думку, один з кращих графічних романів, який взагалі існує, тому що це теж детективна історія, це дуже майстерно намальована. Кожен том – це окрема історія. У нас виходить два томи під однією обкладинкою. І це один з моїх найулюбленіших. І, мабуть, це той комікс, з якого я почав занурення своє серйозно в комікси. Тому що, якщо там в дитинстві я читав комікси Діснея про Мікі Маус, у мене там була стопка. Але серйозно я до цього ще тоді не ставився. А коли 2000
здається, мабуть, в 9-10 році я прочитав Блексида випадково. Мені настільки це, от прям я зрозумів, що я полюбив свій комікс, я хочу читати якісь комікси ще. І одразу почав з цього. Мій комікс «Сага про Сенсоносців» точно рекомендую зацінити. Ну і в принципі, кожна людина може знайти щось своє, бо зараз там дуже велике розмаїття жанрів, навіть це в українських виданих. Багато у кого вони асоціюються виключно з супергероїкою. Але це не так. Супергероїка – це домінуючий жанр США, але не в тій же Франції, не в нас. Тому зараз дуже багато видавців. Є комікс, багато коміксів DC Marvel, але є багато коміксів інших видавців. Той же «Місто гріхів», Максимуса, якщо його ще можна знайти, точно рекомендую з нього теж почати, бо це... Ну, у сканах точно є. Так. Але, в принципі, треба розуміти, що це не тільки для дітей. Ви можете отримати задоволення як від історії, так і від візуалу, і це може бути абсолютно доросла історія. Я думаю, більшість того, що у нас виходить, це або підліткове, або 18+. І є комікси для дітей, є підліткові, є дорослі. І не треба себе обмежувати, просто отримуйте задоволення від того, що ви любите. Якщо ви любите якийсь конкретний жанр в літературі і в кіно, спробуйте цей жанр знайти в коміксі і спробуйте почитати з нього. Але я вам кажу, що буде це абсолютно інше задоволення, ніж від кіно і від літератури. І там вже... Гірше воно чи краще, залежить від кожного, але воно точно буде інше. Дуже дякую тобі, Денисе, за розмову. І, ну так, трошки проанонсую, що Денис часто буває у Запоріжжі із різними лекціями на тему коміксів, тому що це рідне місце, місто твоє. Ну, я тут досі живу, насправді. Але так, я намагаюся якось проводити якісь заходи, тому що от я дуже багато бачу більшість заходів про комікси і про фантастичну літературу. Це те, що я дуже люблю проходити або в Києві, у Львові, а у Запоріжжі я намагаюся робити цілий цикл зараз презентацій видавництв коміксів. Там «Мальопус», «Йоа Комікс», «Мольфар» точно буде наступно у лютому, «Феркл», ну, одним словом, пройтися по всім видавництвам, які у нас є, і, скоріш за все, це буде в книгарні є, або тих, кого в книгарні є, немає, буде в арт-просторі. Дякую, Денисе, і до зустрічі. Я думаю, що така обширна тема, що про неї ще багато чого хотілося б поговорити. Дякую вам. Дякую. Ну і на цьому у нас все, і «Рефрен» прощається з вами до наступного тижня. Па-па!